Наступного місяця компанія Apple назавжди видалить фотографії зі смартфонів деяких користувачів. Про це повідомили в компанії. Функцію «Мій фотопотік», яка завантажує ваші останні знімки на хмару, для поширення між вашими іншими пристроями буде видалено. І завантаження знімків буде припинено 26 червня. Було припинено з 26 червня, а видалено альбом буде 26 липня. Якщо ви користуєтеся айфоном, у вас є якісь незбережені фотографії у фотопотоці – перевірте цю папку і просто збережіть потрібні фото на ваш пристрій.